Вітаю, піпли! 2025 рік вже тут, і незважаючи на стан індустрії, весь скепсис і всі оці, і мої в тому числі БББ, на стан сучасних ігор і на їх релізи, все ж цей рік принесе нам дуже багато очікувань. А очікування чогось хорошого, навіть якщо на релізі це буде не так, все ж теж дуже важливо. 2025 рік – це рік, який обіцяє купу крутих релізів, що чекали роками. Будь ласка, сприймайте це відео як певний блог, а не істинну думку. Я просто хочу поговорити про те, що нас чекає у 2025 році, і про релізи, які особисто для себе виділив я. Цікаво почути вашу думку в коментарях, тож зробіть щось смачненьке. І перше, що хочеться згадати в цьому відео, це Kingdom Come Deliverance 2. Продовження вже культового симулятора стражденного середньовіччя від чехів від Warhorse Studios. Перша частина прославилася. Це ніша, яку Kingdom зайняла з високо піднятою головою, з усім його реалізмом. І от ми скоро побачимо другу частину. Я особисто не фанат і не проникся грою, так як це зробили тисячі інших гравців. Але я абстрагуюся, я розумію крутість цієї гри і чому сиквел так чекають. Як і в першій частині, гра залишиться рольовою з відкритим світом з упором на реалізм, але тепер підвезуть яку-не-яку вогнепальну зброю, ігрова карта стане вдвічі більшою, а репутація персонажа безпосередньо впливатиме на взаємини з іншими героями. Події розгортатимуться на початку гуситських війн, одного з найбільш драматичних і насичених історичних періодів центральної Богемії. Kingdom Come Deliverance 2 навряд чи доведеться боротися в цьому році за аудиторію. Адже ця гра абсолютно унікальна в своєму роді, і ті, хто її чекають, я радий за вас. Ще й українська локалізація. Смак. Реліз запланований на 4 лютого і відбудеться на платформах ПК, PlayStation 5 та Xbox Series X та S. Assassin's Creed Shadows 14 лютого. Гра, яка має остаточно похоронити студію. Але знову ж таки, якщо абстрагуватися, релізи Ubisoft, зокрема найбільших їх франшиз, це все одно очікувана подія, і в рік, в який вони виходять, все одно можна порадіти. Це знову велика пісочниця в новому сеттингу, якщо пощастить, може навіть цікава, і при всій моїй любові до Ubisoft я все ж чекаю кожен їх реліз, щоб просто подивитися, що цього разу вони зробили і чи надто напартачили. Та все ж я прихильник того, що такі ігри теж мають насичувати ринок. Вони великі, красиві та геймплейні. Нова частина серії вже стала об'єктом суперечок і мемів ще до виходу. Це погано. А з іншої сторони, ще цікавіше дізнатися, що вони там такого наварили цього разу. Критикували практично все. Вибір протагоніста, історичну достовірність, окремі геймдизайнерські рішення, технічні проблеми. Гра приречена на хейт ще до виходу. І здається, в якомусь із відео я про це вже говорив. Через це випуск гри перенесли з 24 на 25 рік, аби розробники змогли виправити ситуацію. Адже від успіху цієї гри залежатиме в принципі подальша доля компанії. Ну, можливо, не вся, але у великій мірі. І ми дізнаємося про це також в 2025 році. Реліз запланований вже на 14 лютого для ПК, PlayStation 5 та Xbox Series X та S. Другі частини The Last of Us Remastered та Marvel's Spider-Man. Як не згадати релізи на ПК від Sony. Перманентні ексклюзиви декілька років як відійшли. Ігри дорожчають, гроші треба. Два релізи, які особисто я чекаю не аби як. Звісно, питання ціни на релізі та оптимізації лишається відкритим, але все ж Тлоу 2 це прекрасно. Нехай гра мала декілька спірних моментів, та для мене це не робить її гіршою. Кістяк – це Naughty Dog з цим своїм детальним ставленням до ігор, і я радий, що ПК-геймери нарешті зможуть зацінити цей шедевр. Версія для ПК отримає покращену графіку, підтримку ключових технологій ПК-геймінгу, таких як DLSS та широкоформатні екрани, а також усі вдосконалення та нововведення, представлені у ремастері. Це можливість відкрити для себе гру, яку просто не можна приховувати від людей. Реліз відбудеться 3 квітня. Це стосується і Marvel's Spider-Man 2. Він вже встиг заробити репутацію на консолях, лишилося не обістратися на ПК. До речі, версія для ПК теж отримає низку технічних покращень, включаючи підтримку DLSS, ультрашироких екранів і так далі. Точну дату релізу, на жаль, поки що не оголошено, але вихід очікується теж у 2025 році. Перша частина була суперфановою, видовищною і давала абсолютно все те, що хотілося від неї бачити. ПКшники, вітаю нас! Death Stranding 2 on the Beach. Продовження гри, яка після проходження лишає більше питань, ніж відповідей від легендарного Хідео Коджіми. Як і завжди, Коджима тримає більшість деталей у секреті. Відомо лише, що історія стане прямим продовженням першої частини, а до ролей повернуться Норман Рідус, Трой Бейкер та
Леа Сейдум. Ми бачили сінематики, і я знову ж таки не фанат гри і не можу сказати, що прямо чекаю гру, але релізи по типу Death Stranding 2 це все ж таки роки розробки, це ім'я, це унікальна механіка, це Коджима, і це прекрасно. На цей момент навіть не розкрито, ким саме гратиме гравець і які будуть основні відмінності від оригіналу. Поки що гра анонсована як ексклюзив для PlayStation 5, але ймовірно, як і перша Death Stranding, з часом з'явиться на інших платформах. Без дати релізу, але чекаємо у 2025-му. Ghost of Yotei. Продовження від студії Sucker Punch, сиквел легендарної Ghost of Tsushima, гри, в яку багато хто просто закохався, а Ubisoft навіть свого асасина швиденько хотіла зробити. Жарт? Чи не жарт? Дія розгортається через 300 років після подій оригіналу, а сюжет перенесе нас на Хоккайдо, де познайомить з асасином на ім'я Ацу. Від Йотей, мені так здається, не очікують нічого проривного, аби був рівень Цушими, але трошки кращий. Як і попередня частина, Ghost of Yotei має бути закручений на схожих механіках, ігровий процес навряд чи кардинально зміниться, але цій грі не треба більшого, їй потрібен обережний сиквел, вона зараз може це собі дозволити. Просто покращити частину елементів, де була просадка в першій. Все. Ніби мають підвести нові взаємодії з навколишнім світом для більшої свободи, але побачимо, так чи інакше, реліз гри очікується в 2025 році, спочатку як PlayStation 5 ексклюзив, звісно, але не забуваємо, ера ексклюзивів пройшла. Doom The Dark Ages – очікувана третя частина сучасної серії Doom. Цього разу гра стане приквелом, а палач рока вирушить у середньовіччя. Як пояснюють розробники, у пеклі час тече дещо інакше, що дозволяє герою одночасно бути як у далекому минулому, так і в майбутньому. Що то значить, хто його знає, але серія Doom дуже відома що дуже давно, що зараз, і реліз наступної частини чекає нас вже в 2025 році, якщо не буде переносів, звісно. Обіцяють змінити динаміку гри. Акцент робитиметься тепер на горизонтальний бій замість вертикального, що був Doom Eternal. Вороги стануть більш потужними, а палач отримає нову зброю. Офіційної дати виходу поки немає, але очікується, що знищувати демонів можна буде у 2025 році на всіх основних платформах: ПК, PlayStation 5 та Xbox Series X та S. The Outer Worlds 2. Ще одне продовження від студії Obsidian, яке, певно, теж повинно стати просто кращою версією себе. І розробники це розуміють. Обіцяють розширити та поглибити все, що гравці полюбили у першій частині. The Outer Worlds 2 стане масштабнішою у всіх аспектах. Від розмірів локації до деталізації ігрових механік і систем. Перша частина була і є непоганою грою, але з аспектами, яких не вистачало. Сиквел має їх підвести вже в 2025-му. Цього разу головному герою належить досліджувати таємничі розломи, які з'являються по всій галактиці та несуть загрозу повного знищення людства. Розробники обіцяють розгалуджену історію, де кожне рішення матиме справжні наслідки, чим славилася і перша частина. Але тепер вони впливатимуть не лише на сюжет, а й на світ гри. Ще обіцяють значно покращений штучний інтелект ворогів, глибшу кастомізацію персонажів, а також нові можливості для побудови власної команди. Ігрові локації ніби підтягнуть для дослідження, але знову ж таки їй треба просто покращити себе стару. І особисто я чекаю, що вийде з сиквелу. Буде на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series X та S. Поки що без точної дати релізу. Mafia: The Old Country дійшли до однієї з найочікуваніших мною ігор 2025 року. Приквел культової серії покаже нам Сицилію початку 20-го століття. У центрі сюжету історія Енцо Фавари, молодого чоловіка, який вступає до мафіозної родини Торіссі і намагається знайти своє місце в цьому світі. Я обожнюю мафію як серію, і, звісно, Сицилія з сільською місцевістю і початок 20-го століття викликають питання, як це реалізують, щоб було цікаво. Проте, розробники обіцяють повернення до витоків серії. Ох, як вони люблять оце все говорити. Але дійсно, замість упору в відкритий світ, як це було, наприклад, в третій мафії, цього разу ми знову отримуємо лінійний кінематографічний сюжет, і який був, в принципі, основною фішкою мафії, яка зробила її класикою. Обіцяють нові механіки, включно з системою соціальних взаємодій, що впливатиме на відносини з персонажами і, звісно, розвиток сюжету. І все це серед сільських ландшафтів і маленьких сицилійських містечок. Як це все реалізують, знову ж таки, хто знає. Побачимо вже в цьому році. Вихід заплановано на третій квартал 2025 року для платформ ПК, PlayStation 5 та Xbox Series X та S. Але те, що нас чекає сюжетна гра, я щоразу радію від такої новини, як дитина. В світі відкритого світу, тавтологія і купи механік нас чекає Old Country. Та ти що? Гру, до речі, можна буде пройти виключно з діалогами сицилійською мовою задля атмосфери. Grand Theft Auto 6 – гра, яка не потребує представлення і є, певно, найочікуванішою в цьому році і за останні 10 років. Та, в принципі, це одна з найбільш очікуваних подій в ігровій індустрії. GTA 6 обіцяє стати новим еталоном і здійснити чергову революцію, змінюючи
маючи уявлення про те, якими можуть бути відеоігри прямо зараз. І я в це цілком вірю, чи то дуже хочу в те вірити. Дія гри за чутками, бо все, що ми маємо один трейлер та й гайки, відбуватиметься у кількох великих містах, включаючи відомий Vice City. Знаючи релізи Рокстарів, лише уявіть, що нас чекає в якості геймплею, взаємодії, реалізму світу, з ігровими умовностями та все ж, ніби підвезуть навіть динамічну систему погоди. Якщо не виріжуть, звісно, розробники роблять ставку на абсолютно новий рівень графіки та реалізму завдяки потужностям сучасних консолей, що трохи дивно, адже справжній графічний потенціал вона покаже все одно відшліфована років через 2, коли вийде на ПК. Бо гра буде консольним ексклюзивом на старті. Зараза. Вірю і сподіваюся, що цього разу за гучними словами і обсмоктуваннями ховається справжній скарб. Ну, в принципі, як завжди з GTA, але з тим гумором, серйозністю і без підлаштувань до незрозумілих стандартів сьогоднішнього світу, придуманими кимось там. Очікується у 2025 році на PlayStation 5, Xbox Series X та S, а версія для ПК, повторюся, пізніше. Насправді цікавих релізів тьма, я б ще виділив Split Fiction для себе. Нову гру від Hazelight Studio з відомими кооперативами It Takes Two чи A Way Out. Split Fiction продовжить цю традицію, пропонуючи грати за двох дівчат, які опинилися в спільній симуляції. Їхній світ постійно змінюється, оскільки симуляція чергується між вигадками кожної з героїнь, що знову дозволить побувати в абсолютно різних локаціях. За словами розробників, гра запропонує ще більшу різноманітність жанрів і механік, ніж популярна It Takes Two. Спільне вирішення головоломок, динамічні бої, цікавий сюжет. Як воно буде насправді, звісно, ми також побачимо, але такі кооперативи – це кайф. Кожний реліз від студії справді подія. І Split Fiction очікується вже 6 березня на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series X та S. Щоб відео не було на 100 років, зараз швиденько пробіжимося по ще декільком цікавим релізам, які нас чекають у 2025 році. І якщо все станеться так, як воно планується, я не розумію, де брати стільки грошей і стільки часу. Нова цивілізація 11 лютого повертається з новими ідеями в продовженні глобальної стратегії. На цей раз чекає спрощена система епох, тут буде лише 3 з них, та нові кризисні події, що серйозно впливатимуть на розвиток цивілізації. Не те щоб фанат, але прекрасно розумію, чому цю гру обожнюють, і чому в неї грають, і чому її так багато людей чекає. Evout 18 лютого від Obsidian – це рольова гра в світі Pillars of Eternity, але тепер від першої особи. Традиційно від Obsidian, глибока прокачка та крута бойова система, але тепер без відкритого світу. Цікаво? Цікаво. Вийде Monster Hunter Wilds 27 лютого, яка обіцяє повернути нас до полювання на величезних монстрів у новому безшовному світі у власному стилі. Clair Obscure Expedition – це мікс класичної JRPG з реальним часом і красивим темним сеттингом. Розробники обіцяють унікальний візуальний стиль, натхненний прекрасною епохою. Анонсували ж Borderlands 4, де ми знову отримаємо нових героїв, нові божевільні види зброї та ще більше хаосу в черговому продовженні лутер-шутер серії. Студія Gearbox, судячи з усього, налаштована серйозно. Студія Gearbox, серйозно? Принаймні мені цікаво, я чекаю. Як і Dying Light The Beast, теж виглядає цікаво, бо це не просто DLC, яким планувалося бути, а фактичне продовження історії Кайла Крейна, де він після 10 років експериментів отримав шанс на помсту. Обіцяють нові можливості, включаючи перетворення в монстра і кооператив на 4 гравців. Gears of War і Day – приквел, який розповість, як почалося вторгнення і як Маркус Фенікс став героєм. Можуть перенести, бо інфи дуже мало, але все ж очікуваний восени 2025-го. І, мабуть, варто згадати ще про Vampire The Masquerade Bloodlines 2, що поверне нас до Сіетла з новими вампірськими конфліктами та нелінійкою. Гра була в розробці довго і вже кілька разів переносилася, та коли перейшла до нової студії, схоже, що її реліз все ж відбудеться у 2025 році. Яку гру найбільше в 2025 році чекаєте ви, напишіть в коментарях, також там можете привітати один одного з Новим роком, але я не знаю, коли це відео вийшло, можливо, вже не дуже актуально. Протисніть вподобайку та підписку, всі посилання знайдете в описі, а також окрема дяка, велика дяка всім спонсорам та патронам каналу, що постійно підтримують мій канал фінансово, це дуже важливо, дуже вам дякую. Окрема дяка за донати. Бережіть себе і побачимось.